Негайно звільнити Олега Сенцова, Володимира Балуха і ще близько 7 десятків людей, які висловили мирну незгоду з анексією Криму. Цього від Росії вимагає американський держсекретар Майкл Помпео. За його словами, Сполучені Штати серйозно стурбовані репресіями з боку російського окупаційного режиму в Криму. А тому закликають усі авторитетні держави не виявляти толерантності до Росії, яка застосувала силу проти мирного сусіда. Сполучені Штати закликають Росію звільнити всіх українців, зокрема й членів кримсько-татарської громади, а також негайно припинити окупацію і всі зловживання в Криму і нарешті виконати свої зобов'язання за міжнародним правом, зокрема й закон про окупацію. Майкл Помпео також нагадав, що Сполучені Штати завжди вважали і вважатимуть у майбутньому Крим українською територією. А отже, Росія має негайно повернути фактично вкрадений півострів під контроль України. Тим паче, що світ ніколи не забуде цинічну брехню, якою Росія намагалася замаскувати свою спробу анексії чужої території.